владу можна любити, не любити, критикувати, сприймати, не сприймати, але є державні інституції. Це так само, як гімн, прапор, територіальна цілісність. Це є речі, які не підлягають ні обговоренню, ні цій червоній лінії. Тобто, брати, переходити ті червоні лінії, я не знаю країну, де під час приймання присяги хтось співав гімн іншої держави. Я не знаю. Це то саме, що в Квебеку французи вирішили собі заспівати Марсельєзу. Бо ми французи, ми по-французьки говоримо, у нас державна мова. Такого в апріорі бути не може. Це по-перше. По-друге, якщо торкнутися, до чого ми далі дійдемо, ну, наприклад, є протокол прийняття присяги депутатом. Є держслужбовець, голова ОТГ, який державний, який має слідкувати за дотриманням державності і закону. Як це може відбуватися? Ця присяга, на мій рахунок, не повинна бути дійсна. Треба ще раз привести їх до присяги по протоколу, щоб вони знали, що вони є громадяни України, вони виконують закони України і вибрані українською громадою провести, виконувати свої обов'язки. Якщо торкнутися сходу України, ми бачили, що в Краматорську, я би хотів акцентувати тут такий момент, дуже схожа ситуація, коли людина, справді голова ОТГ, зачитав права, попередив. Але я би хотів, щоб ми звернули на таку фразу. Я не можу вам ні заборонити, ні дозволити. Що це значить? Ви зараз голова ОТГ, вас громада повноважила, ви є державний службовець, ви маєте дотримувати законів України. Крім того, що дотримуватись, ви маєте контролювати їх виконання. Ви мали просто, зачитавши його права, позбавити слова. Як в залі сесійній може звучати російська мова? Мова нашого агресора. Це порушення закону України. Якщо би після того, як виключений мікрофон, людина далі би себе поводила неадекватно, для того викликається поліція і не проситься, а вимагається виконати дотримання пункту закону. І все би на тому закінчилося.